Децентралізаційний марафон триває, і його темпи свідчать про просування адміністративної реформи. Можливо, на Закарпатті цей процес дещо уповільнений, але вже створені громади можуть похизуватися чималими здобутками. Проте повчитися завжди є чому, переконані члени делегації з нашого краю, що цими днями відвідали Львівщину. Ця тема в програмі «Історія успіху» якраз і націлена на те, щоб ті громади, ті представники громад, які зараз думають або вже на шляху об'єднання, перейняли досвід, подивилися власне на, як кажуть, попробували, задали питання і винесли з цього заходу позитивні моменти, які можуть втілювати в життя у себе в своїх громадах. Ходорівська об'єднана громада – третя по величині в Україні та й немала за чисельністю населення – 27 тисяч осіб. Велика, а головне – самодостатня громада – основа успіху адміністративної реформи, каже голова ОТГ Коцовський Олег. Малі громади у своїй більшості, переконаний чиновник, приречені на переформування, оскільки неспроможні перебрати на себе повністю функції місцевого самоврядування. Тому при об'єднанні варто думати наперед і не лише про величину громади. Голова Ходорівської ОТГ закликав ще навіть не об'єднати громади створювати ЦНАПи, оскільки це колосальні надходження до місцевих бюджетів. До речі, делегація мала змогу відвідати такий центр і в Ходорові. За травень місяць ми надали на 547 послуг на загальну суму 44,8 тисячі гривень. Звичайно, що було задано чимало питань голові Ходорівської громади. Більшість стосувалися скорочень на сільських радах населених пунктів, що увійшли до складу ОТГ. Тут цю проблему вирішили шляхом їхнього працевлаштування на інші посади в громаді, і роботу втратили виключно ті, каже голова ОТГ, діяльність яких не була виправдана. Тобто, якщо роботу міг зробити один працівник, а в штаті її нібито виконували троє, двох звільняли. Як ми можемо тримати тих людей? Певно, що буде незадоволення, але ми не є, я ж говорю ще раз, об'єктом працевлаштування. Звичайно, що чимало уваги присутні присвятили функціям старост. Такі питання більше цікавили потенційних учасників громади, адже новий статус колишнього сільського голови трактується і наділений юридичними повноваженнями кожній громаді по-різному. Я не образив голів бувших сільських рад, тобто ми їх зробили старостами, дали їм повноваження, і щоб ви знали, що ні одна заява без підпису старост на тому не проходить. У всіх галузях, що в нас особливо плюс, чому наблизилась послуга, це всі старости по ФАПах і по амбулаторіях, і по бібліотеках, і по клубах табелюють, підписують табель людям, які працюють на місцях. Ми рішенням виконкому це зробили, і староста – повноцінний господар, бо колись він не міг зайти в школу, не міг зайти в ФАП, він не мав до цього відношення, вони підпорядковували Жидачеву. Цікавило присутніх і питання використання державної субвенції на розвиток інфраструктури. У цій громаді її розмір був близько 10 мільйонів, і витратили ці кошти на облаштування та реорганізацію Ходорівської районної лікарні. Лікарня не є тільки для Ходорова, вона є для цілої об'єднаної територіальної громади. Тому було прийнято 5 мільйонів віддати лікарні, 3, я казав, 3 мільйони на закупівлю апаратури, 1 мільйон на ремонтні роботи, тобто біжучі ремонти, і 1 мільйон на благоустрій території, асфальтування території. Тому що було при Жидачів, коли було Жидачів, Ходорів роками, десятиліттями був забута лікарня, не куплялася, не поновлювалася апаратура і так далі, тому подібне. Щодо медицини, то ця сфера зазнала чи не найбільшої реорганізації. В Ходорівській районній лікарні з'явилося два додаткові відділення – реанімаційне та інфекційне. Пройшло і скорочення медичного персоналу. Але знову ж таки, близько 70 людей в установі працювали на 0,25 ставки. І це були виправдані кроки, каже начальник фінансового відділу громади. Ми створили відділення анестезіології, от реанімацію, як Олег Теодорович говорив, і штатною чисельністю 16,5 штатних одиниць. Пункт трансфузіології – це пункт переливання крові, дитяче відділення на 10 ліжок і штатною чисельністю 10,5 штатних одиниць. І, відповідно, ми отримали економію десь, якщо говорити в грошах, то з другого півріччя ми десь фактично тільки на заробітній платі мільйон ми будемо мати економії. Чітко є задекларовано, якщо у вас є 3 амбулаторії –
Значить, ви маєте створити плюс фельдшерські пункти, а в нас їх є 24. Значить, ви маєте створити центри первинної медико-санітарної допомоги. Уявіть собі, що ми маємо 3 амбулаторії, 24 ФАПи і плюс повноцінну вторинку і лікарню. Рекомендації були нам різні з Департаменту охорони здоров'я у Львові, але все ж таки ми наполягли на тому, що ми об'єднуємо первинку і вторинку. В ході зустрічі, звичайно ж, делегація мала змогу переконатися на власні очі у розвитку міста. Розповіли і показали закарпатцям про вирішення проблемних питань, наприклад, порядкування ринку, який довгий час працював хаотично. Тепер тут торгові павільйони і, окрім того, відведене місце під вуличну торгівлю. Також неможливо було не звернути увагу на культурний розвиток міста. Зведено та приведено до ладу чимало пам'ятників, серед них герою Небесної Сотні Роману Точину. Окрім того, не могли не показати ходорівчани окрасу свого населеного пункту церкви Святого Володимира та Ольги, що знаходиться на стадії завершення будівництва. Присутні на заході конференцію залишились задоволені. Так як наша громада новостворена, я думаю, що можемо ще багато чого повчити, але маємо і багато що й показати. Ми всі тут зібралися, щоб прийняти досвід вже у існуючих об'єднаних територіальних громадах. І як ми бачимо, ті громади, які об'єдналися, мають позитивні зміни. До речі, організували гостям із Закарпаття і музичний прийом. Яка громада наступною ділитиметься досвідом по програмі «Історія успіху», ми повідомимо в наших подальших випусках.